17 січня у Дніпрі відбудуться обласні дніпровські регіональні змагання «Роботрафік-19». І сьогодні у нашій студії методист обласного науково-технічного центру інформаційних технологій учнівської молоді Юрій Чашка. Вітаємо вас. Доброго ранку, Юрій. Доброго ранку. І розкажіть, що ж таке змагання «Роботрафік-19», які відбудуться вже у цей четверг? Чому туди варто завітати? Це надзвичайна подія, якої не було ще в нашому місті, хоча історія про фестиваль роботів вже налікує декілька років. Цей фестиваль «Роботрафік», він присвячений проблемі безпеки на дорогах, дотримання правил дорожнього руху, погляду у майбутнє, яким мають бути дороги, сучасний рух, коли масовими стануть електромобілі, автопілоти, і роботи будуть справжніми гравцями на цьому полі. Зараз паралельно з тим, як ви розказуєте, ми маємо змогу подивитися саме фотографії, я так розумію, що з попередніх зустрічей. І дійсно, ось ми бачимо, що ті роботи, про які ви говорите, вони безпосередньо беруть участь саме. А яким чином тут йде мова про правила дорожнього руху за допомогою ось таких машин? На полігоні створюється повномасштабна інфраструктура, де є дороги, перехрестя, можуть виникати пішоходи зненацька, можуть виникати на переході, і рух регулюється світлофорами. Машини і інфраструктура вся, вони об'єднуються телекомунікаційною мережею, передаються сигнали, на борту машини стоять приймачі, вимірювачі. Тобто це повноцінна інформаційна вимірювальна система, машина. От. Машина є електромобілем, маленьким моделлю, але вона має усі ознаки справжнього автомобіля. Тобто є рульовий механізм, такий, як у справжнього, і за це нараховуються додаткові бали. А якщо відсутні певні вузли, які є в справжньому машині, то штрафні бали нарахуються. Якщо більш подібне до реальних або менш подібне до реальних робота автопілота, тобто добрий водій знає, що якщо жовте світло, треба що робити? Гальмувати і не поспішати. Якщо жовте світло слідує за зеленим, то треба зупинятися. Якщо після червоного, то треба бути готовим, а нікуди не поспішати. Не рвати з місця. Да. Так. От програма має все це відобразити в повному обсязі. Я розмовляв з учасниками, ветеранами цих змагань. Вони кажуть, що справді команда Аргентини демонструє в цьому плані дуже добрих роботів, подібних до дотримання повного в мірі правил руху. Наші менш досвідчені автопілоти, вони, якщо виникає червоний, то вони стають там, де вони були, не дуже дивляться, де там та стоп-лінія. Якщо жовтий, то на це не зважають, бо це лише інформація до уваги, а не команди. Ну, це не все. Окрім руху за правилами по дорогах місцевим, може бути ще траса повна адреналіна, де відбуваються гонки. Це старт, і ти вже знаєш, що там не буде ні пішоходів, нікого. Треба за менший час подолати дистанцію. Електроніка фіксує старт за допомогою світлофору, тобто команда відбувається сигналом. Фініш відбувається за допомогою фотофінішу, електронного сигналу, і машина має зупинитись. Все. Якщо машина десь якісь негаразди, вона вилетить, і хто знає, що з нею буде далі. Машина досить велика, майже пів метра завдовжки.
І дистанція теж немала. 20 квадратних метрів – це полігон. Один полігон, інший полігон – це різні види змагань. Це найбільш складні змагання, і вони оцінюються більш кількістю балів. Інші складові змагання – це ідеї щодо безпеки дорожнього руху взагалі. І це не просто якісь мрії, а це обґрунтовані технічні проєкти, які ще не реалізовані, але вже перейшли якусь апробацію. Вони заслуговують на увагу. Для молодшого школярів це можуть бути навіть моделі у програмі Scratch, яку вивчають у всіх школах. Для старших це можуть бути проекти у яких симуляторах чи справжні моделі спрощених машин чи яких окремих пристроїв. Далі це може бути тестування, ще одна категорія, на знання правил дорожнього руху. Ну, той, хто здавав права на вождіння, той знає, що це непроста річ. От, учні тестуються у різних вікових категоріях, тому малече має питання менш складні, а для старших учасників це питання з усіми прискіпливістю нагляду за дорожнім рухом. Скажіть, будь ласка, ось виникло запитання з приводу того, якщо повернутися до першого виду змагань, про які ви говорили, про дотримання правил дорожнього руху. В цій ситуації все-таки керує автомобілем повністю електроніка, чи її власник, який знаходиться, наприклад, з пультом або за комп'ютером, десь біля якогось управничого комп'ютера? Чи вона сама реагує повністю на сигнали світлофора, на те, коли на шляху з'являється пішохід? Що ось тут? Ви кажете, що з іншої країни учасники, вони більш дисципліновані. Вони є як пілотами більш дисципліновані, чи в них електроніка працює більш дисципліновано? Це досвід робототехніки. Коли, наприклад, створюють лего-роботів для боротьби сумо, задача робота – виштовхати супротивника за межі майданчику. І на початковому рівні вони поводяться як малеча. Тобто пішов на супротивника, потім забув, звернув в інший бік. Те ж саме і з управлінням автопілотом. Більш досвідчений програміст, більш досвідчений робототехнік, він враховує більш складні сценарії поведінки. Тому якщо він враховує більшу кількість інформації, більш складним алгоритмом він її обробляє, і виникає більш складна схема поведінки. Якщо водій не має досвіду, він нервує. Він як сидить за кермом? Отак. І дивиться так, щоб нічого не зникло з його зору. Те ж саме робот у початкового програміста. З часом роботи стають більш розумнішими, а ще виникає нова технологія – штучний інтелект, до якого теж поступово переходять ті, хто займається робототехнікою. Юрію, давайте більш детально проговоримо, хто буде представлений на цих змаганнях. Ви говорили, що минулого разу аргентинці були, чи це лише українські будуть учасники? Це сама система Robotrafic, вона виникла в Ізраїлі і поширена по всьому світу. Проводяться змагання, раніше були на національному рівні і на міжнародному. Зараз ввели ще додатковий етап змагань. Це регіональне. Деякі області спромоглись організувати такі фестивалі, змагання регіональні. Дніпропетровська область попала до складу таких областей. І це було дуже нелегко, бо обмежений час.
І зовсім інша система змагань. Ми ввели ще додаткову категорію фрістайл, ввели додаткові категорії за віком, щоб привернути увагу і надати можливість участі учасникам з різним рівнем підготовки, бо є учасники, які мають досвід і міжнародних змагань, наприклад. Хоча не в цих категоріях, але з автомобілем. Добра річ те, що в закладі, який я представляю, і він має тісне спілкування з університетом, він має тісне спілкування з закладами по області, отримує дуже добру підтримку від місцевого і обласного керівництва. І таким чином вдалося зробити команди так, що машинка, яка коштує не менше, ніж $500, коштовна річ, нам не треба її купляти. Нам надали її у користування сусідній гурток автомоделістів. Наші учасники цю модель повністю перебрали. Додали свої вузли, свою електроніку, своє програмування, датчики, все інше, що тобто встановили автопілот. Після цього модель отримала нові якості зовсім, але без основної частини автомобільної не було б ніякого рішення. Була б лише стендова електроніка і все. От, тобто, велика дяка тим, хто допомагає. Я вважаю, що висвітлення цього фестивалю «Роботрафік», воно сприятиме більш широкому розумінню, що під робототехнікою розуміється багато інженерних знань у 3D-моделюванні, наприклад, виготовлення власноруч на 3D-принтері або на верстатах різних деталей, виготовлення відповідних шин. Тобто це люди, які мають досвід, наприклад, автомоделювання у дуже великих розманітних сферах. Робототехніки поєднуються. І тому добре, що створюється команда, де один одного доповнює. І люди поважно ставляться до того, що вони працюють у команді. Це така річ, що вона дуже є важливою і в спорті, і в сучасних технологіях в світі. Ну, робототехніка – це теж є своєрідним спортом, вже ж, правильно? Тут, в принципі, розділяти теж не варто в цій ситуації. Так, хоча кіберспорт – це теж спорт, де сидить хлопець з мишкою. І повний адреналіну. І чашки кофе в другій руці, і в іншій руці. Ні, ну це зручний спорт. Пані Юрій, скажіть, будь ласка, мабуть, останнє питання, але воно стосується кількості учасників на даний момент і тих призів або тих подарунків, які отримують переможці. Ну, ми зрозуміли, що переможців будуть визначати за кількістю набраних балів, да? Тут відповідно кожному за так. Я скажу, що до участі ми залучили за їх бажанням учасників із Запорізької, з Луганської, з Донецької, інших областей, бо це найближче місце, де вони можуть познайомитися з цією категорією змагань. Раз. Вже зареєстровано більше 20 заявок від команд, тобто команд буде, учасників буде вже так, біля 60. Змагання індивідуальне, і це особливість регіонального трафіку, тобто переможцями будуть окремі учасники, кожен у своїй категорії. На національному рівні змагання в більшій мірі пов'язані з перемогою за суми у всіх категоріях.
Але заклади теж будуть визначені, хто найкращий. Подарунки обов'язково, бо що ж то за змагання, ким, повинні бути подарунки. От. А що важливо для спортсмена? Футболісту потрібні кросовки, бутси, роботехніку, потрібні запчастини, конструктори, контролери, якісь цікаві для нього. От гроші пішли на підтримку. Дякуємо дуже вам за цікаву розмову. І ми нагадуємо, що сьогодні ми мали приємну розмову з Юрієм Чашкою, методистом обласного науково-технічного центру інформаційних технологій учнівської молоді. І 17 січня Дніпро відбудеться обласні дніпровські регіональні змагання «Роботрафік-19». Тож долучайтеся ви. Дякуємо дуже, Юрію, що ви сьогодні завітали до нас.